Дивись та дискутуй. СД-платформа Миколаєва запрошує друзів на розумне кіно. Політична драма «Мартовські іди». Реалістична історія про гарячу виборчу кампанію Майка Морріса під час виборів кандидата на пост президента США. А після перегляду відбудеться обговорення фільму та дискусія на неоднозначні теми виборів, політичних кампаній, маніпуляцій, конкуренцій та змов. Тож приходьте у четвер увечері 16 листопада о 18:00 в теплу та затишну фотостудію «Репортер». Проспект Центральний, 93D, офіс 805. У п'ятницю, 17 листопада, зустрічаємо справжніх богів колгосп року – групу «Село і люди». Балалайка, акордеон, бас і ударні не залишать байдужим нікого. Гоу до хмільного Патрика за порцію неймовірних каверів світових хітів і галасливих веселощів. Початок о 20:00. Вхід вільний. Won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but say, pretty woman, you're lovely, asking me. 17 листопада ви зможете почути знайомі і такі улюблені пісні британської рок-групи Deep Purple Tribute у приватній броварні Генрік Шульц о 20 годині. Наповніть вечір якісною музикою. 18-19 листопада з 10 години всіх любителів і цінителів котів у будинку художника за адресою проспект Центральний, 86, запрошує міжнародна виставка котів «Осінній вальс». Школа філософії «Новий Акрополь» у Миколаєві пропонує відзначити Всесвітній день філософії та відвідати заходи, що присвячені цьому дню. Культурний проєкт «Символопростір» – це простір філософії, психології, мистецтва. Відкриття виставки відбудеться 18 листопада в суботу о 14 годині за адресою вулиця Московська, 47, вхід вільний. Бал – це завжди трішечки диво, яке добре знайоме нам з дитинства. Принцеси з казок, розкішні вбрання, галантні кавалери, вальси, реверанси. 18 листопада о 18:00 відбудеться осінній бал в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова на Евісі, новий корпус. Незабутній бал – це реальність, яка може трапитись з кожним.